Василь Стус. Господи, гніву пречистого. Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле. Де не стоятому, вистою. Спасибі за те, що мале. Людське життя, хоч надією, довжу його в віки. Вірою тугу розвію, що був я завжди такий, яким мене мати родила і благословила в світи. І добре, що не зуміла мене від біди вберегти.